Ясні зірки крили на всю землю світили. Ще три вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Снігом білим спорошило нам дорогу помостило. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. Пречистая діва сина породила, ой, так, так рано. Земленько, Христос народився. Нова радість стала. Не гаснуть зорі у ліздвяну ніч, о, скільки їх слічити не беруся. Вони горять, як мільярди свіч, над немовлям, що названо Ісусом. Родився той, до кого звідусіль, несли свій біль, журбу свою і втому. Він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився той, хто дав нам заповіт, зректись гріха і примиритись з Богом. Лише для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порогу. Цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, але воскрес уже на третій день. Як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір пройшло немало сторіч, та все одно, попри закону часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч, усім нагадують про Спаса. З Різдвом Христовим!